Ось в такому стані побачив свою кімнату Олександр Мельник, коли повернувся з роботи 2 серпня. Переживаю за свою сусідку. Там вже воно висить, воно якраз я теж зашив, ну, поспішив. Все не було. Чоловік придбав цю квартиру 10 років тому. Стеля була зашита гіпсокартоном. Що під ним, чоловік не дивився. Рік тому на всьому будинку капітально ремонтували покрівлю. Роботи тривали близько 4 місяців. В цей період будинок без даху заливали дощі. Це і є причиною обвалу стелі, говорить Олександр Мельник. В результаті минулорічних робіт, які проводились на горищі нашого даху, все зняли, балки, які тримали шифер. Цей період, поки дах був відкритим, все заливало дощами. Не я один постраждав. Є сусіди, яких також топило, але в них обвалів не було. Така ж ситуація і в сусідній квартирі. Це, виходить, вже в течение многих лет протікало. Це протягом багатьох років протікало, а в минулому році робили ремонт. І коли вони вскрили, сильні зливи і нас 3-4 рази підтоплювало сильно. Тут вода стояла. І ось воно потроху. Довелось ставити розпорку, щоб не звалилось хоча б це – штукатурка. В департаменті житлово-комунального господарства такі причини обвалу даху спростовують. Ключове слово – дом 47-го року. Ключове слово – будинок 1947 року побудови. Як його утримали всі ці роки – невідомо. На сьогодні така ситуація і мала бути. Звинувачувати, що ми зробили дах і обвалилася стеля – це смішно. Конструктив ми не порушували. Навпаки, ми полегшили дах. Вочевидь, він колись затікав і таке інше. Квартира, в якій обвалилась стеля, приватизована. Сам будинок знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей». Стаття «Поточний ремонт» є накопичувальною. На сьогодні, за даною адресою, сплата відбувається лише за 4 квартирами. Заборгованість складає 17 тисяч, тому відновлювання роботи компанія не планує проводити за даною адресою. В свою чергу ми звернемося до всіх органів, в свою чергу ми напишемо листа до департаменту ЖКХ. Да? Документи в нас є ще з того року, які відбувалися. Будемо допомагати юридично, але накопичувального фонду в них немає. В департаменті житлово-комунального господарства власнику квартири запропонували 2 варіанти вирішення проблеми. Що ми можемо? Ну, ми обстежили, да, ми составимо протокол. Що ми можемо? Ну, ми обстежили, так. Ми складемо протокол. Я запитав у власника квартири, хочете ми визнаємо її непридатною для житла. Тоді ви матимете право отримати кімнату в гуртожитку від міста. Ні, своїми силами робіть ремонт. Уявіть, що ви живете в приватному будинку, воно через дорогу на водопої і у вас затік дах. Ви прийшли б до міської ради вимагати зробити дах. Якщо ви приватизували квартиру, вибачте, це вже ваше. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.